Вже почав говорити. Це великий проєкт Міжнародної федерації журналістів, присвячений саме безпеці журналістів. В рамках цього проєкту, як я сказав, були зроблені посібники, в тому числі в усіх цих семи країнах. Це Україна, Білорусь, Вірменія, Грузія, Азербайджан, Молдова, Росія. Сім країн. Я, до речі, два тижні тому назад був у Білорусі, ми проводили кілька тренінгів з колегами з БАЖУ, і там була презентація цього фільму. Зараз на сьогоднішній день існують дві версії фільму – російсько-українська. Ми зараз закінчуємо на прохання Міжнародної федерації титрування англійською. Оскільки стратегія Міжнародної федерації як головного замовника була, що ми не робимо копії фільмів, не тиражуємо, а він одразу був викладений в інтернеті, то в принципі цей фільм є в інтернеті, бо звичайно ми його сьогодні показувати весь не будемо, ми покажемо тільки епізод, який стосується Харкова і тут знімався, і з Євгеном Ефімовичем ми тут спілкувались на цю тему. Побудова фільму. Він побудований з самого початку, ми говорили про те, щоб він був зручний для використання і побудований в ньому 10 розділів, причому можна з диску виходити